Можу звернутися до комісії всієї. Таке, шановна комісія, я на попередньому засіданні просив голову вас ширше ознайомити з нашими правами, обов'язками, відповідальністю і все решта. Ну, в нас зайнято немає часу, тому я з турботою про вас всіх, з відчуттям патріотизму, тут всі патріоти, файно, це наш край вболіває дуже сильно, так би всі програми. Я зробив маленький такий витяг з Кримінального кодексу України про злочини проти виборчих прав. І я кожному з вас хочу дати, ну, вас якісь політичні партії послали сюди, але напевно, що не ознайомили. Може забули, може ще не на часі, може після виборів будуть ознайомлювати. Я хочу зараз кожному таки дати, щоб для себе знали. Моя перша, чим я зайнявся, ну, перед виборчим процесом, це ознайомлювався з відповідальністю. Бо наша сьогоднішня час, та якби Верховна Рада, більшість, так прийняла дуже такі цікаві зміни, які мають відношення до виборчого процесу. Я вважаю, що, і це буде мій такий патріотичне відчуття обов'язку громадського виконання перед вами, представниками різних політичних сил, патріотичних сил, звичайно, що. Решта всі, я думаю, знають, вам це що, так? Кому ще потрібно, я маю, щоб це знати. Щоб не дай Боже, хтось часом якусь халепу постріть тягнути. Розумію, знають, я дякую. А вам ще так? Хоче чи так? Якщо Кримінальний кодекс не діє, там офшорна зона. Вам ж вашому юристу. Пані Голубо, ще вам. Я маю шановний. Так, ви зауваження України, але... Кримінальний кодекс України. Зауваження України. А не погодити ми за коштові цього. Тоді кивіться з кримінального, чи боялися? Чи поставило того, чи їх зведе, чи їх зведе дитину? Там потому пішно має бути. Пішно має бути. Це адміністративно. Це адміністративно, я принесу на слідче засідання.